Олег Катко, військовий експерт, головний редактор Defense Express, вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, доброго ранку бажаємо і слава Україні. Вітаємо. Героям слава, дякую за запрошення. Дякую за те, що знайшли час долучитися. Пане Олеже, розпочнемо ми з вами з такої цікавинки, яка з'явилася від The Economist, що українські зброярі займаються друком протипіхотних бомб для Збройних сил України на 3D-принтері. Скажіть, будь ласка, от ми розуміємо, що є друк корпусу бомби, після чого потрібно, напевно, що вибухівкою начинити. Як це все відбувається, наскільки ефективними можуть бути такі бомби і наскільки, можливо, бюджетним варіантом для ураження противника це також може слугувати. Ну, це супер варіант насправді. То чому? Тому коли ми говоримо про 3D-друк, це нова технологія, і вона насправді вирішує величезну кількість питань, для яких необхідно було б залучити окрему просто галузі промисловості. Тобто, коли ми говоримо про такий боєприпас, ну нехай це буде навіть скид для дрона. Тобто, це все одно бомба, авіабомба, мікроавіабомба, давайте так. Але все одно треба виготовити корпус. Він виготовляється з металу. Для цього треба мати відповідні там прокатні можливості, все та інше. Треба мати відповідний рівень обробки, щоб це було як готовий виріб, скажімо так. А потім прийняних вистовиків, які також мають відповідну конструкцію. Все це металообробка на верстатах. Бажано залучати, звісно, верстати числовим програмним керуванням за рахунок того, щоб було просто банально менше браку, ніж на верстатах 60-х років складно зробити сучасне озброєння. Але коли ми говоримо про 3D-принтер, враховуючи те, що ми говоримо про скиди саме з дрона, тобто необхідно виготовити невеликий боєприпас, то 3D-принтер він вирішує цю задачу і вирішує у промислових масштабах зараз це їх можна друкувати навіть, вибачте, але у кімнаті, тобто однокімнатної квартири. І люди так насправді, де їх багато хто і робить. Тобто завантажується відповідна готова модель, тобто 3D, і принтер друкує. Він друкує, звісно, не вибухівку, він друкує не детонатор, він друкує безпосередньо сам корпус, хвостове оперення. І далі потім у цей якби футляр вже можливо поставити бойову частину, яка може бути спеціально там створена з іншого боєприпасу, або провести заливку її пресування в даному випадку, скоріш за все, і прийняти детонатор. І після цього вже можливо говорити, що такий боєприпас існує, і його можливо використовувати. За собівартістю він буде значно дешевше, ніж він був би, наприклад, з металу зроблений. Його можливо виробляти швидше, і якщо поставити справу на потік, то так це взагалі. Скажімо так, результат сучасної цифрової індустріальної революції, якщо так можна сказати. Зрештою, треба розуміти, що взагалі зараз 3D-принтери – це така абсолютно нова тема. Вони є в тому числі, які дозволяють друкувати не тільки з пластику, є вже 3D-принтери, які дозволяють робити металеві вироби. І у арміях світу, багатьох, зокрема у США, у передових арміях світу, ці технології вже починають інтегруватися безпосередньо у військо. Наприклад, у США 3D-принтери, які дозволяють виробляти металеві вироби, вони вже використовуються для того, щоб у льотних експлуатаційних частинах авіаційних була можливість виробляти необхідні там деталі прямо на місці. Це вкрай важливо для підтримки льотної годності, коли не треба очікувати відповідно там якийсь там деталь, якийсь там метіз там протягом там місяця, поки він прийде з якого складу, а надрукувати прямо на місці. Пане Олеже, не знаю, сам факт того, що авіабомби друкуються на 3D-принтері, для мене це вже якесь ноу-хау і ось такі технології, які справді наразі вирішують дуже і дуже багато. Ось якщо на таких 3D-принтерах виробляти і авіабомби, і скиди з дронів, про що ви казали, наскільки масштабними мають бути ось ці виробництва їхні, аби забезпечити хоча б частково, але потреби наших сил, наших підрозділів, які наразі виконують бойові завдання, якої масштабності має набути ось ця сфера? От тут якраз величезна перевага в тому, що коли ми говоримо про, наприклад, технології 3D-друку, то замість концентрації виробництва в одному місці, ці протирадянські заводи, які там займають цілі квартали у містах, там де просто автобус ходить між цехами, настільки велике промислове виробництво,
То чому так було зроблено? Тому що це необхідна концентрація від всіх виробничих потужностей в одному місці. Коли говориться про 3D-друк, то насправді завдяки ньому, завдяки цим принтерам, можливо організувати розгалужене виробництво. Тобто не концентрувати всі 3D-принтери в одному місці. Ну, в умовах, коли ворог просто може обстріляти будь-яку точку України далекобійними засобами, ураженнями, це доволі неправильно, на мій погляд. Тобто мова йде про необхідність розгалуження виробництва, розгалуження виробничих потужностей, розпорошення їх по всій території України. І це значно ефективніше буде, попри об'єктивно складнішу логістику. Не відносно всього, так можливо, звісно, за допомогою 3D-принтерів все там зробити, але певну частину задач можливо вирішити. Питання у потребі. Тут скільки треба, величезна кількість. А от точно це залежить від кількості дронів, які використовуються. Ми розуміємо, що мова йде там про десятки тисяч одиниць. Мова йде про кількість операторів, мова йде про ефективність, частоту застосування цих дронів. Тобто, у будь-якому випадку ми виходимо на величезні речі, але треба розуміти, що, наприклад, такі речі, як, наприклад, детонатор, а це насправді доволі високотехнологічний зразок. Високотехнологічна річ сама по собі, тут її на 3D-принтері не зробиш, ніяк. Тому є такий аспект тому, що окрім корпусів, ще необхідно мати детонатор, і, звісно, необхідно також мати вибухівку. Тобто два компоненти ще необхідно виготовляти вже на промислових потужностях, але, звісно, мова йде про те, що можливо їх отримувати за кордону через вже міждержавні постачання. Пане Леже, не тільки вміємо створювати, але й переобладнувати певні системи під використання чогось. От, зокрема, Збройні сили України, ви знаєте, що переобладнали вертольоти під використання американських ракет «Гідра». Про це повідомляв і The War Zone. Сумарно Сполучені Штати Америки передали Україні понад 7 тисяч ракет «Гідра», і до цієї ракети розроблено певну якусь систему наведення. Скажіть, будь ласка, те, що ми переобладнали, наскільки чи впливає це на зміну відстані там прольоту ракети, куди вона середньо там буде влучати? Як це все відбувається? Наскільки ці ракети ефективні для ураження техніки наземної та особового складу? Або взагалі, якщо можете розповісти про пріоритети, які можуть бути? Відносно просто Гідри-70, то це некерований реактивний снаряд. Якщо так брати, то він є абсолютно за всіма там можливостями аналогічним некерованому реактивному снаряду С-8, який використовувався в українській армії, в радянській армії. Тобто просто питання, де брати ці снаряди і реактивні. Коли ми доволі часто бачимо там відео з роботи українських вертольотників, то можливо побачити блоки цих нарів, коли вертоліт там піднімає свій ніс і випускає їх з кабрування. Гідра те саме. В один, але просто американська, їх інтегрували, так, для цього необхідно було інтегрувати через спеціальний пілон, задача була вирішена. І, нічого нового, окрім того, що з тих снарядів, фактично необмежена кількість, тому що Гідра є основним некерованим реактивним снарядом ударної вертольотів, та штурмовиків країн НАТО, все. Тобто там безліміт таких боєприпасів. Відносно ж системи наведення, то мова йде про спеціальну модернізацію Гідри, коли її за допомогою спеціального блоку перетворюють на високоточний, ракету, яка має напівактивне лазерне наведення, це снаряд АПКВС. Їх також Україні передають на постійній основі, вони використовуються у таких системах, як «Вампір», які призначені для ураження дронів, як засіб про боротьби проти них, таке маленьке ППО. І використовується ще в одній системі, яка дозволяє знищувати цілі на землі десь на дальностях приблизно, можливо, 8-10 кілометрів. За рахунок чого цей АПКВС працює, це невеликий блок, який фактично вставляється посеред елементів з гідри, і він має хвостове оперення і лазерну систему наведення напівактивну.
тобто сіль підсвічується лазером, і ця ракета прямує на лазерну пляму. Для того, щоб використати АПКВС, наприклад, з ударних вертольотів Мі-24, там необхідно провести, ну, тут перший варіант, необхідно провести вкрай глибоку модернізацію з інтеграцією сучасного оптико-прицільної станції з лазерною підсвіткою. Це означає проробити електроніку машини, це означає проробити кабіну, поставити оператору озброєння нове просто оснащення. Це доволі масштабний шлях. Він просто за до 21-го року він не був реалізований, хоча відповідні проекти і були. І другий варіант використання ПКВСів – це дуже організаційно складне поєднання, коли вертоліт, наприклад, здійснює пуск цих АПКВС, а поряд знаходиться безпілотник, який забезпечує підсвітку цілі. В реальності зараз Україна використовує АПКВС наступним чином. Використовується наземна пускова установка і використовується дрон підсвітки цілі чи наземний підсвічувач. І за рахунок цього воно вже виникає такий мікрохаймерс. Тому що завдяки лазерній підсвітці АПКВС, попри те, що ми говоримо про доволі невелику ракету, виходить вже, але вона може уражати з величезною точністю такі от об'єкти на кшталт, я не знаю, там ДОТ, конкретне вікно, де не може знаходитися позиція, наприклад, ворожого стрільця. І є відео, на яких от саме такий от високоточний огонь, такий мікрохаймарс, він дозволяє вкрай активно нівелювати перевагу ворога у там укріпленнях, у кількості живої сили, все та інше. Так, пане Олеже, от як ви кажете, хоча цей хаймарс і міні, але я думаю, усе такий же ж страх викликає в очах російських окупантів, які знаходяться на нашій території. Пане Олеже, і ще одна тема, яку хотілося би з вами зачепити. Зокрема, ми бачили, як за час війни в Україні з'явилися вже десятки нових виробників дронів, а держава визначила це як один з основних, насправді, пріоритетів, тому що і армія дронів з'являється, і фінансування відповідне урядом виділяється. Але що у нас нині з наземними роботизованими комплексами? На ваш погляд, чи варто очікувати якісь нові українські розробки? Бо здебільшого навіть у ЗМІ, в соцмережах, ми бачимо і чуємо про роботу саме БПЛА у повітрі, а ось про те, що вони роблять на землі, досить таки мало інформації. Відносно наземних дронів, саме наземних, то це абсолютно нова сфера. Вона настільки нова, що мова, якщо брати навіть світові розробки, то насправді мова станом на початок 20-х років була про такі передсерійні експериментальні рішення. Навіть в армії США там був доволі цікавий проєкт з роботизованою платформою, але яка не бойова. От вона має завдання просто перевозити вантажів, допомагати піхотному відділенні. Її почали постачати, але це більше все ж таки експеримент, ніж вже таке повноцінне замовлення, щоб у кожного піхотного відділення був свій робот. В чому є складності відносно просто наземних платформ? Для розуміння, і Україна, до речі, була однією з країн, яка першою взагалі почала у світі виробництво таких от наземних платформ. І у 21-му році, наприклад, були вже демонстраційні випробування для міністра оборони України з його присутністю, для розуміння. Тобто процес йшов доволі активно. Але вочевидь просто відносно них є певні природні складності. Вони полягають просто у фізиці. По-перше, та складність, яка є. Коли дрон переміщається у повітрі, в нього немає перешкод. Коли існує наземний дрон, то тут починаються вже певні складності. Окей, зараз є Тесла, так? Але Тесла їздить по дорогах. А коли мова йде про пересічну місцевість, коли там трава півметра, за якою там може бути окоп, і може бути буйрак, і все те інше, то оператор, який керує дроном, чи система автоматизована, яка керує ним автоматично, просто може не побачити, що там знаходиться через банальну траву. Все. Тобто і дрон переїжджає, падає в якийсь там окоп, застріває, тому що, знов таки, мова йде про те, щоб він ще й був невеликим. Тобто зробити його, наприклад, розміром з автомобіль легковий можливо, але тоді в нього переваг не буде у малопомітності. Тобто менша колісна база, за рахунок цього менша прохідність по бездоріжжю. Це проблема, яку доволі складно вирішити, але там певні успіхи були і навіть використовувались доволі в Україні цікаві схеми з карданними підвісами. Інше
другий аспект – це зв'язок. Дрон, який знаходиться у повітрі, може керуватися станцією на щуглі там на дальностях до сотні кілометрів. Це абсолютно нормально. А водночас, в той час, коли мова йде про наземний дрон, все впирається у дальність керування і складніше реалізувати його управління через просто поняття радіогоризонту, через наземні перешкоди. Також треба додати, якщо мова йде про бойовий наземний дрон, про безпосередньо там засоби радіоохорони боротьби противника, це також складність. Але залишається, от, наприклад, такий от шлях, який от реалізували у США, тобто коли мова йде про такий дрон наземний, який буде допомагати бійцям привозити боєприпаси, евакуювати поранених, тобто працювати фактично у ближньому тилу. Але тут знов таки питання, що якщо от у США це поки експеримент, то для того, щоб прийти до стадії там серійного виготовлення і так, щоб у кожного піхотного відділення був свій особистий дрон, який буде перевозити там патрони, набої, евакувати поранених, то це ну не 2-3 тижні максимум, це навіть не 2-3 роки максимум, це значно більше строк. Пане Олеже, ще уточнення щодо управління цими наземними дронами, якщо ми говоримо там, наприклад, за той самий дрон камікадзе, який має бути невеликого розміру, малопомітний для того, щоб він залетів в той окоп або ж підірвав техніку. Якщо ми говоримо за FPV-дрони, то це окуляри, і оператор дрону може там з повітря дивитися і в режимі реального часу, як в відеогрі, управляти дроном. Якщо це цей наземний такий роботизований пристрій, система, дрон, як ви розповідали, то так само має бути якісь окуляри, там камера причеплена до самого наземного дрону, і так само воно ж управляється, правильно я розумію? Ну так, тобто оператор бачить те, що бачить дрон з тієї висоти, на якій знаходиться камера. Це насправді також складно, тому що ну коли ти керуєш просто дроном у повітрі, то ти бачиш картинку прямо з дрона, але знов таки у повітрі немає перешкод. Коли ти керуєш ФПВ дроном, це насправді значно складніше, ніж виглядає, тому що ну, для розуміння статистики, от відносно повітряних дронів, тут звичайний квадрокоптер опановується буквально там за тиждень, півтора, ну нехай два, і це буде 95% курсантів, які пройшли навчання. Коли мова йде про FPV-дрон, на те, щоб його опанувати і ефективно застосовувати, йде декілька тижнів стабільно. Керувати ним так, щоб було ефективно і адекватно, ну, вдається десь приблизно 75% конкурсантів, які проходять навчання. І це пов'язано з тим, що просто це складніше, ніж виглядає на картинці. Там треба на руках компенсувати, ну, саме руками компенсувати безпосередньо всі там боковий вітер, все інші там речі. Керування йде, ну, з певною там, ти бачиш це в окулярах, але існує певний пінг просто передачі і затримка. Треба вміти бачити у 2D картинці глибину об'єктів, треба мати дійсно доволі міцний вестибулярний апарат, багато його просто вкачує, коли вони керуються повідронами, насправді. Тобто, ну, не багатьох, але є випадки. Тобто, не все так просто, як здається. А відносно наземного, то там наступна складність. Там, ну, я не бачив особисто наземних дронів з FPV-керування, ну, з віртуальним керуванням, це не так потрібно. Там встановлюється система камер максимально широкого огляду. Але проблема наступна. Вони знаходяться на висоті самого дрона або, ну, трохи вище. Тобто, ну, їх висота десь, ну, 30-50, ну, десь метр, наприклад. І сприймання рельєфу місцевості з висоти 1 метр складніше, ніж, наприклад, ну, зі свого звичайного зросту, там, ну, там, метр 90, наприклад, метр 80, ну, таке інше. Тобто, просто складніше це візуально сприймати. Також є проблема сприйняття глибини об'єктів, і знов-таки просто не видно перешкоди. Тобто, можливо, впевнено їхати там по ґрунту, все окей, нічого там немає, а потім просто дрон падає у якісь там, ну, якусь там яму, якусь вирву, умовно, там, від снаряда. Тому що її просто не було видно через високу траву. І для розуміння, от, наприклад, навіть час от на Марсі катаються от роботи, і там вони катаються з жовтоцією, яка вимірюється у сантиметрах на хвилину, спеціально для того, щоб от цей от величезний апарат на Марсі, він нікуди там не скотився, не впав, тому що треба заміряти кожен крок. У реальних бойових умовах цієї можливості не буде, тому знову-таки, коли ми говоримо про наземні дрони, то
краще от поки сконцентруватися на можливостях їх операції у тилу і евакуації поранених і підвезення боєприпасів. І справа в тому, що якраз коли перший такий зразок, він ще називався «Фантом», «Укроборонпрому» його розробляв, одна з компаній «Укроборонпрому», звісно, то його якраз основна мета була не ведення там вогню, насправді, от якраз підвезення боєприпасів, і це був такий от мікро-БТРчик, саме як бронетранспортер, насправді. Так, пане Олеже, це досить важливі теми. Сподіваємося, що десь так воно і буде. Врешті-решт, і дуже дякуємо вам за вашу фахову думку. Дуже цікавою виявилася розмова, справді, і про наземні дрони, і про гідра, які наразі є на озброєнні наших сил. І, безперечно, це досить таки добре. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Будемо раді бачити вас іще. Олег Катков, військовий експерт та головний редактор Defense Express, був з нами на прямому зв'язку. We'll be right back.